Це Ніневія як місто, воно було само державою, але вони були імперією. І Йона їхав теж в столицю тоді. Столицю, так. Да. І теж були тоді імперією. Вони були вже імперією, так. Да. Не хотів він Києву. Да. І цей. І так Бог використовує імперію. До речі, дуже цікава картина. Да? Ось. Наступний після Асирії, ви вже знаєте, да, який був інструмент в руках Божих для того, щоб очистити Ізраїля, для того, щоб покарати в певному сенсі. Це був Вавилон. Да? І пізніше після Вавилона Медоперсія, після Медоперсії греки і після греків Рим. Рим залишився якби останнім інструментом в руках Божих. І Рим — це взагалі цікава картина. Да? Це взагалі унікальна. Ми про нього будемо ще говорити. До сьогоднішнього дня Бог ще використовує Римську імперію. І ще не завершив Бог працювати з Римською імперією. Ще все, ще впереді. Ще всі пророцтва ще діють. І про Росію? І про Росію в тому числі. Да, коли йдеться про Римську імперію, йдеться про царів. Да, північних, південних. Північний, південний цар і східний захід. Да, теж царі, які воювали. Війна царів. Да, це дуже цікаве явище. Це те, що ще стосується офіційного пророцтва Даниїла, 10-11 розділ. Ці пророцтва ще в дії поки що. Да, і північний цар, це теж цікаве. Це достойна тема одного уроку, тобто окремо. Навіть не одного, може цілого курсу. І так, хто стоїть перед гнівом його і хто стане у полум'ї люті його? І так, Бог добрий, Господь, при становищі він у день утиску, і знає він тих, хто на нього надіється. Ось, і таке класне пророцтво першого розділу, яке ми з вами прочитали. Бог все пам'ятає, Бог все знає, Бог все використовує для своїх слав, інструмент в Божих руках. На сьогоднішній день ми читаємо зараз, це є Асирія, Ніневія. Бог його використовує. І як всі імперії, вони перебирають свої повноваження, і Бог каже за те, що це зробив. Бог все бачить, пам'ятає, будеш покараний. Ось. Давайте дивимося на другий розділ, дуже цікава картина. Гріх та наслідки і вирішення. Давайте читаємо про вирішення. Ось на горах ноги благовісника, що звіщає про мир. Святкуй, Юдо, свята свої, виконуй присяги свої, бо більше не буде нікчемний ходити по тобі, він витятий весь. На тебе йде розпорошувач, твердині свої стережи, виглядай на дорогу, зміцняй свої стегна, міцно скріпи свою потугу, бо верне Господь велич Якова, як велич Ізраїля, що їх спустошителі поруйнували і понищили їхні виноградні галузки. Щит хоробрих його зачервонений, вояки в кармазлині, блищить сталь у день зброєння їхнього на колесницях, хвилюється ратище. Колесниці шалено по вулицях мчать, по майданах горкочуть, їхні видни, мов полум'я та смол скипів, літають вони, як ті блискавки. Він згадає шляхетних своїх, та спіткнуться вони у ході своїй. Вони поспішають на мури її і поставлена міцно будівля облоги. Брами річок відчиняються, а палата руйнується. І постановлено, буде оголена, відведеться в полон, а рабині її голоситимуть, мов ті голубки, що воркують на персах своїх. І Ніневія, як саджавка водна, що води її відпливають. Стійте, стійте! Та немає нікого, хто б її завернув. Розграбовується срібло, розграбовується золото. Немає кінця наготовленому. Багатство коштовних речей. Знищення та зруйнування, і спустошення буде. І серце розтопиться, і ноги дрижатимуть, і корчі по крижах усіх, а обличчя їх всіх, як червоно, розпаляться. Де леговище левів, і де левчуків посовище, що там ходив лев та левиця та левеня, і ніхто не лякав. Лев грабував для своїх молодят, і душив для левиць своїх він, і печери свої переповнював здобичу, а лігва свої награбовані. Ось я проти тебе, говорить Господь Саваоф,
І попалю серед диму твої колесниці, і твоїх личуків поїсть меч, і повитинаю землі грабування твої, і вже не почується голос твого посла. Амінь, слава Богу. Так, ось на горах ноги благовісника. Да? Все. І вся історія справді направляється пророками. Да? Пророки, які знають історію, які знають серце Бога, і мають приготовлене серце, вони приходять і вони звіщають історію царя. Да? І вони кажуть, оця імперія буде покарана. Все, ця імперія не встоїть. І пророк Наум каже, що Ніневія буде покарана. Вона буде знищена. І буде знищена ким? Левом. Да? З 12-го вірша до 14-го ми бачимо, що певний лев, який буде ходити, топтати по тому пасовиську, буде забирати золото, срібло для своїх левенят, грабував для своїх молодят, душив для левиць своїх він. Певний лев має зробити цю місію, покарати Ніневі. І лев – це Вавилон. І Асирія буде зруйнована в 612-539 рік Вавилон, Вавилонською імперією. І це взагалі унікальне явище. Вавилон, як імперія, він знов відроджується на 100 років практично. На 120, на 110. Ось. І карає Асирійську імперію, яка велика, могутня, багата, дивовижний народ Ніневії. Я одного разу в Києві зустрів одну жіночку, бабцю, бабусю на евангелізації. Я їй даю трактат. Ох, а я з великого народа. Що це яко? Я асирійський великий народ. Да, вона асирійка була. От пам'ять хороша. Неї пам'ять хороша, і вони пам'ятають, що вони були великим народом. Зараз так називається асирійці? Зараз такого народу немає. Пам'ять хороша. Ну, немає такої держави, немає такого народу. Да, пам'ять хороша. А де то було територіально зараз? Територія Сирія. От Турція, Сирія, Сирія, Ірак, да, оце все, що на північ від Ізраїля, це була Сирійська імперія. Да. І ми з вами знаємо, що Бог їх використав в який спосіб, що ця імперія прийшла в Ізраїль, заповнила 10 корін ізраїльських, перевели всіх їх туди, до себе, в Асирію, на їхнє місце заселили своїх асирітян. І це їхня була місія. Вони це виконали, але виконали дуже жорстоко і не так, як Бог хотів, перестаралися, і Бог їх за це карає. І Бог піднімає Вавилон на 100 років, піднімається Вавилонська імперія, цар Навуходоносор, якщо ви пам'ятаєте з книги Даниїла, просто знищив в пух і прах Асирійську імперію, забрав все багатство, золото, все, що на них було. Дуже легко їх переміг. А Вавилон — це вже оця частина Іраку більше. Ірак, да? І там вже ближче. Тепер вже туди йдемо, і до Персія. Вавилон зараз на місці чи? Ірак. То місце якесь є чи? Є розвал того Вавилонського. А коли писались на мові? В якому році? Я не взяв сьогодні. Приблизно. Так, якщо 600 мов було знищено, Ніневія, то він за скільки років? Він задовго, да, десь, я думаю, що... Задовго? Ну так, за 50, може навіть, може 100. Ага. А що таке останній вірш першої глави, 14-й? І накаже на тебе Ашура, Господи, Ашура. Ашура – Асирія. Асирія. Це імперія Асирія. О, і ноги благовісника. Дивіться, як діє Бог через пророків. Приходить пророк, починає свідчити, пророкувати, говорить правду, яку йому Бог відкрив. І згідно цієї правди, яку вже люди почали чути і бачити, Бог починає діяти. Вони мали навернутися, покаятися. Вони вже не могли покаятися. Все, Наум, Йона їм говорив, вони ще покаялися. А чому тут не могли? Тут вже вони вже наробили стільки зла,
вже тут. То вони, в принципі, вони вже могли зупинитися вже, чи вони не могли? Вони вже як імперія мусили бути знищені. Тримали слово. Як Радянський Союз. До точки невозврату. Точно, критичної точки. Як Радянський Союз. Він теж виконав в певному сенсі свою місію якусь. І Бог сказав, все, цей Союз рушиться. Навіть якщо б там Горбачов покаявся і там весь цей політбюро, я думаю, все одно, як Союз, він би все одно мусив бути зруйнований, знищений. Так, і всі імперії падали. І ця імперія також падає. І Вавилон стає могутньою імперією. І також мідоперси немогутні, така держава персидська, Іран, та, захоплює і стає великою потужною державою. Хто міг подумати. А потім греки взагалі маленька держава, така дулька. Така дулька. Перейшли, перепилили там через пролив, раз, хоп, і персів захопили. Тоже хто міг подумати. З Маліїв. Да, Маліїв. А потім з Риму вже приїжджають хлопці і кажуть, слухайте. Поряд кораблі. Да, ви тут розпоясались і зруйнували Грецію. От все йде туди на захід. Да? Рухається до заходу. І так. Римлян 10 розділ. Давайте про ноги благовісника. Мені це подобається. Це що, це цитується в Римлянах? Так, це... так, так, благословення ноги благовісника. Римлян 10. Римлян 10 розділ. Давайте з 9 вірша. Коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, будеш вірувати в серце своїм, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, устами сповідуємо для спасіння. І от ми на передачі радіо з Андрієм раз про це говорили, що Бог використовує уста пророка, коли ми пророкуємо, то коли слово вже сказане, то це слово виконує свою місію для спасіння. І я зауважив, якщо б ми, наприклад, сьогодні почали в Києві говорити «Прошу пана, перепрошую пані, я» і так звертатися один до одного пані, отак в магазинах, на шутках і так далі, то ну, для Львова це треба місяць, а для Києва може два. І кияни, по ідеї, підхоплюють цю ідею, якщо це згідно Божого слова, згідно Божого пророцтва. І дуже швидко інформація втілюється в народ. Розумієте, як цікаво? Якщо воно помазано. Якщо воно від Бога, однозначно. Да, тому що якщо ти там сам щось починаєш репатися, воно дуже діє, але не настільки живуче. Ось, і так, благословені уста, які проповідують Слово Боже і Воскресіння Ісуса Христа. Каже Писання, кожен, хто вірує в Нього, не буде засоромлений. Бо нема різниці між юдеєм та геленом. Бо той же Господь є Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе Його. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Але як почують того, в кого не ввірували? Як покличуть того, в кого не ввірували? А як увірують в того, що про нього не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані, як написано? Які гарні благовісників миру, благовісників добра. Але не всі послухались Євангелія, бо Ісая каже, Господи, хто повірив тому, що почув був від нас? Тож віра від слухання і слухання через Слово Христове. Та кажу, не чули вони, отож по всій землі їхній голос пішов, і їхні слова в кінці світу. Давайте тут буде помаленьку роздумувати. О, пророче слово. Пророче слово, воно готує народи, воно готує серця. Воно приготує нас особисто. Слухаємо слово, віра від слухання і слухання слова Божого. Хтось прийшов нам сказав. Воскресіння Христа, про те, що благодать на сьогоднішній день. Ми живемо в період благодаті. Період закону прийшов, закінчився. Сьогодні Царство Боже, воно всередині нас. Кожен, хто вірить в Ісуса Христа, належить до цього царства. Дивовижна річ, ми це почули. Хтось прийшов нам сказав. І той хтось це дійсно благословена особа. Це ангел, якого Бог послав і використав для того, щоб ми могли чути Євангелія. Благословені ноги. Благовісників миру, благовісників добра.
Ось, і Бог використовував пророків завжди. І пророк Наум, він говорить про це благословіння. І пророк Ісаїя також говорить: ось на горах ноги благовісника, що звіщає про мир. Святкуй, Юдо, свята свої, виконуй присяги свої, бо більше не буде нікчемний ходити по тобі. Він витятий буде весь. О, і це пророцтво було для Юди, що одного дня все закінчиться, твої муки, твій гонитель. Як ще можна назвати того? Переслідувач. Тирана. Переслідувач. Переслідувач буде покараний, слава Богу. І ми на одному з наших уроків говорили, як Ніневія полонила Ізраїль. Це була страшна річ, насправді. Не вбивали діточок, не вбивали і вагітних дітей. Правильно, прямо в дробі їх вбивали. Вони збирали тих людей, такі, які ще можуть рухатися, ходити. Вони їх зачіпляли гачками зв'язували руки і провадили їх туди, в Ніневію, в рабство. І це була ще страшна картина насправді. О. І Бог це бачив, він каже: все, тепер буде покараний той, хто тебе гнобив, цей тиран, той, хто. А Ніневій хтось був Божий? Бог їх вибрав. З Божих людей. Да, Василій, коли їх палив полон. Чи вони просто були інструментом? Інструмент просто не більше. Я не пам'ятаю, що там щось було таке велике. На вхід мусор теж був інструмент, коли вони з Богом взаємо. Так, і цар Кір, то персидський цар. Ну, в Ніневі нема такого конкретного царя, щоб був такий. Просто згадується цар Ніневі. Порожньовість. Так, да, без імені. О, і так. І дивовижна річ, коли Бог каже слово, да? Пророки приходять, свідчать, святкують, і воно змінюється, воно дійсно змінюється. Бог сказав, все, прийшов час, пророк прийшов, проголосив, і воно змінилося згідно Божого слова. Імперія впала, уявіть собі. Якщо Бог сьогодні скаже, Україна, все, вставай, труби. Це значить, що вже стало. Це ставай, да? Це точно. Дивовижна річ. Ми молимося,